Я служив в АТО, був призваний. Потім по хворобі списали мене. Ну, коли почалась війна, просився, ну і випросив. Да, зразу приїхав 92-го. Ви розумієте, людини болить і ну, в різних ситуаціях по-різному. Хтось нормально, хтось ну, кричить, хтось там психує, встає. Ну це дуже довольно. Ну якби нам, водителям, ще куди не йшло, наше діло їхати, очі і скорість. Чим швидше ми довеземо, тим людина стається тіліше. Саме важко, коли от доїжджаєш, от уже все, а він в машині вмер. А це капець. Це дуже це. Просто, та виходиш із машини просто так, каску об землю сів, там даєш. Ну, та. Ось вся моя мотивація. Це двоє моїх внуків. Оце і вся моя мотивація. Щоб ніяка погань не розказувала їм, як їм жити, і де їм жити, і що їм робити. Оце і вся мотивація. Хотілося б бачити дуже хорошу державу, в якій і правовою, і де за людей переживають. Це вже, мабуть, не мені це строїть, а нашим молодим.